Платформа для комунікації з представниками політичної партії «Слуга народу» запрацювала в Ужгороді на Православній набережній 7. Тут відкрив свої двері офіс-осередку політичної сили в Закарпатті. Відтепер з 9 до 17 громадяни можуть звертатись з ідеями та пропозиціями навіть у міжвиборчий період. Платформа буде працювати як до виборів, так і після виборів. Тобто це не є передвиборчий штаб, це є саме спосіб спілкування із народними депутатами партії «Слуга народу». Ми хочемо сфокусувати на окремих напрямків конкретних депутатів. Ну і, звісно, будемо оголошувати про те, що ми йдемо на місцеві вибори. Із простих людей, які хотіли змін, які прагнули змінити країну, формувалася Z-команда на Закарпатті. Будемо запрошувати в нашу команду ще більше молодих і фахових спеціалістів на місцеві вибори. Ігор Кривошеєв, Михайло Лаба, Анатолій Костюх та Андрій Жупанин на брифінгу презентували політраду осередку політичної партії «Слуга народу» в Закарпатті та окреслили основні завдання. І займаємося пошуком якісних наших соратників, з якими нам буде по дорозі, які будуть болювати за розвиток успішного Закарпаття. Гілка влади буде збалансована, коли місцеві ради, обласні депутати, депутати всіх рівнів будуть працювати на єдиний результат – за розвиток України і для людини. Проект «Велике будівництво», залучення державних коштів на відновлення доріг, на формування спроможних освітніх медичних закладів, на соціально-економічний розвиток громад, про здобутки краю за сприяння президента за останній рік говорили народні депутати України. Майже 2200 законопроєктів за ці три сесії Верховної Ради, із них розглянуто трошки більше 950 законопроєктів. Так, і майже 600 законопроєктів прийнято конституційною більшістю. Виділити це земельну реформу, це те, що через рік буквально в Україні запрацює ринок землі. Також варто сказати про реформу грального бізнесу. Ми знаємо, що офіційна заборона вона була прийнята у 2009 році, але з того часу цей сектор розвивався нелегально, що було видно і на вулицях, і не тільки Ужгорода, а взагалі міст України. У планах завершення реформ, вирішення нагальних проблем, ріст економіки, активна діяльність не лише у виборчий період, які реалізують лише за підтримки на місцях.